Щоб витягнути оцю от тему, треба просто-напросто хорошенько взяти її і підняти доверху. В неї оці отут такі защолочки. І зараз ми щось придумаємо, щоб зробити так, щоб воно не рухалось і не робило оцих звуків. Ось така от штука, антискрип називається. Купляв в епіцентрі, вроді би багато, коротше, 5 метрів чи більше. 30 гривень в автомобільному відділі. Вирізаю і зараз буду наклеювати. Порівняємо зараз. І сюди я вже зробив з антискрипом. Взагалі нема звуку. Так, тепер робимо ще сюди. Я вже робив 3 частини скрип в салоні, тому в правому верхньому углу буде силочки і в описі. Також шукайте в мене на каналі. В цій, ось вона знята, отут направляючі такі. Ця кнопка, коли нажимати, вони рухаються дуже туго. Можна їх перед тим, як антискрипом сюди заклеювати, можна змастити. Зараз змащу трошки, щоб тут легше ходило. Встановив. Тепер момент істини. От видно, як я гойдаю, аж сидіння рухається і немає ніякого звуку. От, видно, як сидіння рухається. Тепер дивимося. Чуємо, да? Тут навіть чуть-чуть торкаєшся і воно рухається так сильно. А тут от торкаєшся. От тут є пружинка і вона трошки підсокує. Але це зовсім не той же звук, який був іменно від того. От воно плотно сидить і не рухається. Результат супер. Тепер робимо все так само тут. Забув сказати, щоб зняти підголовник, спочатку от стрілочка, бачите, от. Нажимаємо, піднімаємо його. Це краще 2 руками тяжко знімати і показувати. А потім ще треба буде в кінці нажати на оцей язичок, да? І тоді витягнеться він повністю, бо він підніметься доверху і ви його не виймете, якщо не нажмете цей язичок. Так само і тут. От є така кнопка, от, і її треба піднімати. Ця кнопка тільки відповідає за те, щоб він піднімався, і оце кріплення не рухається. Коли нажимати оцю кнопку, воно тільки от їздить. Тому треба нажимати ось цю кнопку. От. І витягувати за кріплення оці.
водійську сидушку. Я не міг ніяк зняти ці пластмаски, оці направляючі самі. Я взяв, відсоєдинив, тут такі от резинки є, заліз сюди рукою, получається вон сидіння саме. І легко добрався до оцих направляючих. І отут у нас дві отаких защолочки. Все, тримається добре. Підголовники не тарахкотять. От я рухаю, нема ніякого звука. Ні від цього, ні від того. Переходь, дивися інші мої відео на каналі. Там є також багато про антискрипт, 3 серії, це буде 4. Все, всім удачі, до нових відео.